Тетянці Присяжнюк вже 9 років. До Молдови дівчинка із сім'єю приїхали ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2 роки тому. Тетянці тоді було лише 7, тому вона не дуже розуміла, що відбувалося. Мені дуже подобається Вінниця, там є дуже багато статуй, парків, дуже добрі люди. Ну, мені кажеться, що в Молдові вони набагато добріші. Почалась війна, то з самого початку мама нас розбудила, сказала, що війна. Софія почала плакати, це моя старша сестричка. Вона почала плакати, в неї була паніка, а я була не виспана, і я просто ушла в другу кімнату і почала спати. В Молдові Тетяна пішла до місцевої школи. Каже, спочатку вчитися було важко, адже вдома всі предмети вона вивчала українською. Тут же довелося вчити російську. Проте, чи не найулюбленішим предметом в школі для неї стала румунська мова. Я вчусь тут в школі з початку до другого семестру другого класу, а моя старша сестричка з початку другого семестру третього класу. Софія швидко змогла на русскому, а от я довго не могла. І я в задачах писала там на українській. Но я швидко змогла догнати, вивчити російську, тому що в мене дідусь, він знає російську, і він дуже багато на її розмовляє, і на українській теж. І він мені допоміг, я йому за це дуже вдячна. У мене там дуже багато друзів, мене вчителька дуже любить. У мене за 4 клас, я зараз в 4-му, не було ні одного хорошого по румунському, тільки дуже хорошо. Саме румунська в результаті і стала Тетяниним квитком на телебачення. Коли дитяча передача «Супершоу» на телеканалі «Молдова-1» шукала співведучу з України, щоб навчати українських діток румунської, а молдовських – української, Тетянка взяла участь у кастингу і виграла. Дівчинка впевнена, допомогла саме румунська, яку вона на той момент вже трошки знала. Спочатку мене мама сюди привела, мене взяли інтерв'ю, поняла, що я зможу, і мене взяли зніматися. І ще я плюс знала румунську тоді. Я відчуваю гордість велику за свою дитину. Саме головне, що це їй подобається. Для мене це найбільша втіха, тому що я бачу, як горять очі, як вона сюди біжить. Значить, все зробили вірно, і значить, вона на правильному місці. Це мої особисті відчуття. Дізналися ми про цей проєкт, напевно, випадково, хоча нічого не буває випадкового. Все розпочалося з того, що я приймала участь у проєкті ЮНЕСКО, в якому працювали українські біженці, такі ж самі, як і я, і ми разом допомагали створювати медіаконтент на каналі «Молдова-1». І, відповідно, десь в цей період відбувався кастинг на програму «Супер», на співведучу, і мені порекомендували, можливо, мої доньки могли би спробувати. Тетяна разом із постійною ведучою шоу «Аурою» вчать дітей своїх рідних мов щонеділі о 9:30. Вони пройшли вже багато важливих тем для спілкування – від знайомства та вибору спільної гри до походу у продуктовий магазин та написанню листа Діду Морозу. Привіт, мене звуть Таня, мені 9 років, я з України. Саманкам чи саманкам. Їсти хочу. А що я хочу їсти? Tania, Правда. eu știu ce vreau de la Moș Crăciun, dar ce? Dar nu știu ce vreau să mănânc de sărbători. Parcă aș vrea ceva special, dar nu știu ce. Tu ce ai vrea să mănânci de sărbători? Am primit oferta de la UNESCO de a scrie un proiect. Ми отримали пропозицію від ЮНЕСКО написати проєкт, який би допоміг інтегрувати українських жінок-біженок у радіо та телевиробництво. І разом з командою ми провели мозговий штурм і подумали, які формати та шоу ми можемо запропонувати українським дітям-біженцям. Тож для телебачення ми запропонували формат, у якому дитина з України вчить разом із румуномовною дитиною, власне, румунську мову, щоб допомогти їм легше інтегруватися у школі, в громаді. Для радіо ми запропонували 2 передачі. Одна з них називається «Я у безпеці онлайн». Це діалог між кількома дітьми та дорослим, консультантом з безпеки в інтернеті, який відповідає на запитання дітей. Наприклад, які світлини можна викладати, коли, як їх викладати, які є налаштування конфіденційності, на які повідомлення можна відповідати, як відповідати. Ще одна передача, яка, на мою думку, є корисною як для румуномовних, так і для україномовних, називається «Моя історія за 5 хвилин». Це історії українських дітей різного віку та статі, які перебувають у Молдові, з акцентом на їхніх інтеграційних історіях. Чим вони займаються в школі, які позакласні активності відвідують, яких друзів тут знайшли. Ce prieteni și-au găsit aici.
Аура і Таня спільну мову знайшли швидко. Так, були моменти, коли вони обидві втомлювались на зйомках. Таке було видно, особливо коли ми знімали по 3 випуски в один день. Це так, їм було важко, але вони справлялися. Так, вони великі молодці. І Таня дуже добре інтегрувалася у суспільство тут і добре спілкувалася з знімальною групою. Це було видно, що їй подобається. І це, я вважаю, що дуже важливо. І ми уходимо з кадра. Якщо дивитися випуски підряд, можна побачити, як Тетянка все сміливіше почувається перед камерою та все легше веде бесіду із співведучою. Але чи стане цей молдовський досвід початком кар'єри нової української телезірки, лише час покаже. Я спочатку боялася, але потім на 34-й раз вже не дуже. Потім вже звикла до камери. Мені сподобалось. Я не знаю, ким я хочу стати, але може буду телеведучим.